продовжуємо роботу. Сьогодні ми познайомилися з новими означеннями і позначеннями, які потрібні при вивченні даної теми. Перше, візьмемо просту функцію f от x рівні x у квадрат і виберемо одну точку x нульове рівне 2. Знайдемо значення цієї функції в точці x нульове рівне 2. Для цього треба підставити значення 2, піднести до квадрату і одержимо 4. Тепер збільшимо трошки аргумент, ось на 1/100. Подивимося, як змінилося значення функції. Для цього теж 2/1 підставляємо у формулу, одержуємо 4,401. Так, от x відняти x нульове, от нового значення відняти старе, виходить 1/100. От нового значення функції відняти старе значення функції, виходить 0,401. Оце число, яке є різниці між новим і старим значенням аргументу, носить назву приріст аргументу. Приріст аргументу. А це число називається приростом функції. І для цього, поняття ввели спеціальні позначення. Знову на допомогу прийшов грецький алфавіт. Різниця між новим і старим значенням позначається от таким символом дельта x. Дельта x дорівнює x відняти x нульове. А різниця між новим і старим значенням у функції позначається дельта y. Дорівнює різниці. От перші нові позначення. Тепер перейдемо до рисунку. Ось сюди. Маємо графік функції рівень f від x. Вибрали x нульове. Визначили значення функції в точці x нульова. Це довжина ось цього відрізка. Додали дельта x. На рисунку це зображення. Ось оцей відрізочок. Приріст аргументу. Шукаємо приріст функції. Приріст функції. Ось оцей відрізочок. О. Він позначається, я вже написав, або дельта y, або дельта f. Це одне і те ж саме. Ще можна записати дельта y рівні f от x нульове плюс дельта x відняти f от x нульове. Тобто є три позначення одного і того самого поняття приросту функції. Тепер таке питання, як пов'язані між собою приріст аргументу і приріст функції? Звернемося до запису на дошці. Ми вже брали приріст аргументу 1/100, де приріст аргументу ось 4,001. Тепер зменшимо приріст. З 1/100 візьмемо дельта x рівне 1/1000. Коли підставимо на дану нам формулу приріст функцій буде, якщо ви порівняєте, вони рядом записані, зменшився набагато, набагато. Тобто, що виходить? Якщо приріст аргументу прямує до нуля, зменшується, то і приріст функції також прямує до нуля. Причому в даному випадку ще більшими темпами, ніж приріст аргументу. В такому випадку, ось в такому випадку, коли виконуються ці дві умови, ця функція приросту дорівнює нулю. В цьому випадку функція в точці x нульове, в даному випадку це двійка, називається неперервною функцією в точці x нульове. Коли виконується ось ця обведена в рамочку умова, границя приросту функції прямує до нуля при прирості аргументу, що прямує до нуля. Це означення неперервності функції в точці. Так, перейдемо до другої дошки. Перетворимо ось оцей вираз.
ліміт дельта Y, коли дельта Y прямує до нуля, вже з відомого запису це буде різниця. Тепер, на основі попереднього, те, що я говорив на минулому занятті, границя різниці дорівнює різниці границі. І дорівнює ліміт f от x, коли дельта y прямує до нуля, відняти f от x нульове. Оскільки ми вже записали, що границя дельта y дорівнює нулю, коли дельта x прямує до нуля, і виконується оці умови, то маємо, що різниця оця дорівнює нулю. Ну, тепер залишилось перенести в праву сторону f от x нульове, воно не залежить від дельта x. Тут немає, це конкретне число. Виходить, що границя функції, коли дельта x прямує до нуля, дорівнює значенню функції в точці x нульове. От таке означення неперервності функції в точці має місце. Функція називається неперервною в точці x нульове, якщо границя функції в цій точці дорівнює значенню функції в цій точці. Якщо це співпадає, то функція в точці x нульове неперервна. Неперервна. Так. Ще одне означення неперервності функції на відрізку. Якщо у нас є графік функції f від x на якомусь відрізку, от цього x нульове, а тут буде x. Якщо функція неперервна в кожній точці оцього відрізка, то вона називається неперервною не тільки в точці, а на цьому відрізку. Значить, точка, в якій функція не є неперервною, носить назву точкою розриву, а функція називається розривною в даній точці. Справа в тому, що не всі функції є неперервними. От зображено на цій картинці графік функції f від x раз і два лімітки. А в точці x нульове, замітили, значення функції проскочили, в даному випадку аж три клітки, і потім графік пішов другою клітку. В цій точці функція терпить розрив, називається. Розрив. Таких функцій теж досить багато. Зокрема, ми з них ми знайомі. Зараз перейдемо на другу дошку. Тут схематично зображено графік гіперболи. Y дорівнює 2 ділить на x. В точці x рівне 0, в даному випадку це x нульове, вона терпить розрив. І графік складається з двох відок. Одна відка і друга відка. Тепер ви повинні запам'ятати наступне. Коли функція розривна в точці x нульове, для цього треба, щоб виконувалось хоча б одне із трьох умов. Перше, функція в точці x нульове не визначена. Ось вам приклад. Вона в точці 0 не визначена, значить терпить розрив. Друга умова. Не існує границі в точці x нульове, або границя дорівнює нескінченності. І третя умова. Границя функції не збігається із значенням функції в точці. Границя є, значення функції теж є, але це зовсім різні значення. Якщо така умова спостерігається, значить функція терпить розрив, так і називається. Для того, щоб вам легше було виконувати домашнє завдання по цьому питанню, наведу приклад обчислення приросту функції при переході від одного значення аргументу до другого. Візьмемо і ще добавлю. Найдемо границю приросту функції до приросту аргумента, коли приріст аргумента прямує до нуля. Це важливо для наступного заняття
де вже напряму буде сказано, що таке похідна. І так, функція f від x дорівнює x у квадраті. Треба знайти приріст функції при переході від x нульове рівне, наприклад, 3 до x дорівнює 3,5. Способів пошуку приросту функції є декілька, але я даю той, який нам треба для наступної теми. Так, значить, f от x нульове дорівнює 3 у квадраті буде 9. Так, є тепер f от x нульове плюс дельта x дорівнює x нульове плюс дельта x у квадраті. Піднесемо до квадрату. X нульове у квадраті плюс подвоєний довуток x нульове на дельта x плюс дельта x у квадраті. Так. Знайдемо приріст функції, тобто дельта y. Дорівнює треба до цього x нульове у квадраті плюс 2x нульове на дельта x плюс дельта x у квадраті відняти старе x нульове у квадраті. X нульове мінус x нульове пропало. Ну і тут візьмемо, винесемо дельта x задушки. Дельта x задушки. Тут виходить 2x нульове плюс дельта x. Оце є приріст функції. Тепер можемо сюди підставити. Дельта x у нас 3,5 відняти 3 буде 0,5. Дельта y дорівнює 0,5 на 2 на 3, 6,5. І коли ми виконуємо відповідні дії, у нас виходить 3,25. Це є приріст функції при переході від x нульове рівне 3 до x рівне 3,5. Аналогічне завдання я даю вам додому, щоб ви виконали, як ми вже домовилися у окремих зошитах. Домашнє завдання таке, номер 1351, 1379 і на закуску 1388АБ. Автор той самий, Бевс Владимировна, алгебра, початки аналізу, 10 клас, профільний рівень. Дякую за увагу.